Доброго вечора, ми з України. З вами генерал Сергій Фазульянов, і сьогодні це вітання найбільш, мабуть, правильне в наших реаліях і в нашій сьогоднішній, я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, в тому стані, в якому я зараз перебуваю, в тому, чим я зараз займався весь день і перед тим ввечері. А за цю добу, вже скоро доба, як ми почали це, ми зібрали кошти і придбали 3 комплекти акумуляторів для дронів Mavic 3. Це 9 штук. 3 з них профінансувало в гурт Даха Браха. Ну і, власне, Марко Галаневич, який цю фразу нам подарував. Всім нам, і стало це культурним явищем, будемо так казати. Я дуже вдячний всім тим, хто долучився до фінансування цієї нашої місії. Ми вже все замовили, причому навіть більше, ніж для цього одного підрозділу. До нас долучилася бойова генеалогиня, як я назвав її, і замовила ще 3 акумулятора і трохи залізяча для свого підрозділу. От, і, тобто, всього ми сьогодні замовили 12 акумуляторів, і вони вже замовлення наші обробляються і обіцяють на наступному тижні доставити до нашого логіста, будемо так називати, наш контакт. І після цього все це залізо переїде в Україну і буде доставлено до наших підрозділів. Я всім дуже дякую за участь в цьому зборі. Дякую всім, незалежно від внеску, незалежно від нашої комунікації, як активно я міг відповідати в коментах чи в приватні. Якщо комусь не відповів, перепрошую. Всім дякую, всім безмежно вдячний. Для мене це перший досвід такого волонтерського збору коштів для потреб саме військових. Бо до цього, ну, документи викупали. Це не було настільки, ну, як... Я не відчував такої от важливості моменту, я не відчував таких переживань. Вчора в мене просто калатало серце, коли Марко написав, що вони долучаються, а потім ще я побачив суму, на яку вони долучилися. У мене серце просто вилітало, сльози текли. Я дуже дякую всім, хто долучився. А колективу Дахи Брахи я обіцяю генеалогічні посиденьки з якимись оповідками, консультаціями, як я Маркові це сказав. Хоч він і казав, що не варто так просто консультації обіцяти, але я думаю, що після перемоги ми матимемо змогу поспілкуватися досить продуктивно і предметно якраз на ті питання, в яких я можу бути корисний вже для тих, хто долучився до наших зборів, до всіх наших проєктів. Зокрема, от конкретно до цієї нашої такої локальної, але дуже важливої місії. Я дуже багато не збирався зараз сказати. Ви бачите, що я тільки зараз викладаю вже пізніше, ніж пишу. Зараз у мене десь 7:30. Сьогодні ці російські маразматичні війська вирішили пошукати Степана Бандеру в Вінниці. Ну, як сказали в Твіттері, морський порт імені Степана Гіги зазнав спроби удару російських маразматичних військ. Ну, я вам так скажу, треба запам'ятати. У Вінниці порт не Степана Гіги, у Вінниці морський порт імені Павла Зіброва. Ну, треба ж знати своїх місцевих визначних героїв сучасності, так би мовити. Але, ну, Степана Гігу ми уважаємо, поважаємо. Дуже і дуже. Дуже файно пан співає. Я про фонові, скажімо так,
речі я дуже багато не скажу, але в другій половині дня дуже багато повітряних тривог, і я от, власне, через це, не тільки через те, що я весь день провів, вивчаючи, де ж знайти ці акумулятори, як заплатити, комунікуючи з тими всіма, хто писав, там, закидав гроші, там, як переводили зі злотих в гривні, з гривні в долари і так далі. А ще й дуже багато повітряних тривог, і от зараз в мене кілька хвилин, я так розумію, є між ними, або вже їх не буде сьогодні, я сподіваюся, звичайно. От, і я от пишу це відео. Стосовно генеалогії, знову ж таки, дуже багато моїх замовників, над якими я прямо зараз працюю, вони долучилися до збору цих коштів, за що окремо подяку. Ви підтримуєте і мене, і всі проєкти, і робите замовлення. Я з кожним днем все більше вірю в те, що перемога буде якнайшвидшою. Це просто неймовірно спостерігати і перебувати в цьому процесі, коли от всі українці піднялися і одне одному допомагають. І фактично воюють кожний на своїй позиції, кожний на своєму місці, і купа бойових генеалогів, тих, хто пішов і в ТРО, і в Збройні Сили безпосередньо, і купа людей, які волонтерять, які збирають кошти, які там закупають, передають, вирішують купу логістичних питань. Це просто неймовірна штука. Сьогодні в мене поки що не було ніяких таких генеалогічних задач, тому особливо сказати немає про що. Єдине, що я згадаю, це знову ж таки те, що той сайт і ту компанію, яку я згадую вже протягом багатьох випусків мого цього щоденного влогу, це Family Search. Це просто неймовірне джерело зараз і корисних сканів документів, і корисних інструментів, які вони там викладають, те, що ми казали про індекси. А ось якщо поєднати повний тарифний план MyHeritage, ну або там просунути, я не пам'ятаю, як вони там ступені глибини, так би мовити, цих планів називаються, і поєднати ресурси FamilySearch, то можна побачити інколи дуже цікаві помічні речі. Причому MyHeritage дає автоматизацію цього процесу, бо знаходить по внесеними вами даним, по вашим даним знаходить збіги назовні, на інших платформах, на інших сервісах, в тому числі на FamilySearch. І от ми, працюючи все так само по Павлоградському повіту, по тій же парафії Добровільна, ми знайшли, точніше MyHeritage знайшов в автоматичному режимі збіг пращурки клієнта з іншим деревом, яке було розміщене не так давно, кілька місяців тому, буквально паралельно з тим, як ми оцифровували документи в Державному архіві Харківської області. Частина дерева була внесена на FamilySearch, нам показало збіг. Ми подивилися, порівняли. Дійсно співпадає, дійсно ця інформація якраз відповідає дійсності, відповідає тому, що ми знайшли. І дуже цікаво, що це співпало в часі внесення і оцифровка нами, робота нами над цими документами. І видно, що людина працювала з джерелами, тому що вказані конкретні парафії, конкретні дати, які чітко відповідають тому тим даним, що взяли ми із метрик. Але знову бачимо оцю от невелику, я не знаю, як це правильно назвати, мені подобається слово «хиба» у підході до ведення дерева. Людина просто набиває дерево, людина не вносила джерела, не вносила ті фондопис справа, аркуш, звідки це було взято, не писала, що це там розповідь Івана Івановича, дядька семиюрідної тітки, а от просто вносила, зв'язувала людей в дереві. Так, це відповідає, так, дати реальні, але без джерела це, ну, це витрата часу, це не генеалогія. Тобто, якщо через там 10, 15, 20 років візьмуть дерево, яке я вів, то людина зрозуміє, звідки це взято, і зможе звернутися до джерела, щоб це перевірити, і вона буде розуміти, що це дійсно верифіковане дерево. Коли людина побачить це дерево,
вона має вірити на слово. І це зовсім неправильно. Тому я від себе, сьогодні в мене буде, я сподіваюся, а ні, не буде короткого, буде такий самий. Я вам дуже раджу уважно ставитись до прописування саме джерел на кожну персону, на кожен факт, який її стосується. Тобто, якщо це основна персона в факті, ну, наприклад, народження, батько, мати, дитини, то в даних по цьому факту, от народження дитини, да, в народженні прописуєте ДАХО, Державний архів Харківської області, фонд 40, опис 129, справа 5, аркуш там 44, або там 43, зворот 44. Щоб можна було цей документ взяти і подивитися, коли відбувається перенумерація, ці речі збиваються, звичайно, але ви хоча б будете мати вихідну інформацію для того, щоб по переводним таблицям порівняти і знайти, який номер актуальний, і подивитися запис, і відповідно верифікувати дерево самостійно. Це дуже важливо для того, щоб наступні наші покоління дослідників, інші дослідники нашого покоління могли і далі працювати з цими деревами і їх правити, наповнювати і максимально наближати до реальності. Ми розуміємо, що кожний окремий момент – це певний зліпок і певна версія дерева. Вона може бути там не на 100% достовірна, вона може в якихось місцях бути на 50% достовірна, десь повністю достовірна, десь це може бути припущення і так далі. Але коли є оці джерела, це все можна виправити, вивірити і цю достовірність наближати, тобто максимізувати достовірність, коли є посилання на джерела. Отже, вказуйте джерела в ваших деревах завжди, ну, принаймні, намагайтеся. Я ще раз дякую всім, хто долучився до збору коштів для придбання цих акумуляторів для нашого підрозділу бойових генеалогів. Я дякую всім, хто поширив, хто лайкнув, хто прокоментував. Окремо дякую Євгену Ліру, який мені допоміг словом. Дякую Марцину Ковалю, який нам знайшов певні моменти, допоміг з пошуком комплектуючих в Польщі. Дякую всім тим, хто кинув гроші, і тим, хто визвався в подальшому підтримувати наші проєкти. І не тільки словом, але й ділом. Дякую. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Слава Збройним Силам України! Слава Україні! Ми переможемо! Бувайте!